Блін, вообще нічого не хочеться, хочеться спати. У нас є запас часу. І так, друзі. Так, друзі, це робота. Дивіться, куди мене зігнало, і тут все вужче і вужче. Уже набагато важче йде тиждень. Сьогодні брокер, Наді мозги виніс, так. Шансів набагато менше. Фу. Так, який це штат? Так, друзі. Я їхав такими дорогами, де... Пам-пам-пам-пам. Так, друзі. Ну що, друзі? Він же Наді почав лякати, там, угрожати. Так, друзі. Друзі. Тікати з цих кисенів. Вриваємося в робочу неділю після відпустки. Вриваюся, точніше, я, бо сьогодні неділя, Надя вже вірвалася в п'ятницю. Я в п'ятницю поїхав, запікапив собі вантаж. І ми будемо з вами їхати на Даллас. Даллас – це штат Техас. На цю неділю планів дуже багато, але самий основний план – заробити якомога більше грошей. Чому заробити якомога більше грошей? Бо ми 2 неділі відпочивали. Не всім дозволяють 2 неділі відпочивати, бо для трекового бізнесу це дуже і дуже багато. Але на Аляску, я рахую, як мінімум потрібно їхати на 2 неділі. Я надіюся, вам сподобалося відео з Аляски. Це, друзі, всім подякував. Їду на ярду. Буду перекладати речі, робити PDI. З траком все окей, в п'ятницю дивився, але поїхав, завантажився, приїхав, поставив на ярд. Зараз опять потрібно перевірити перед довгою поїздкою. Я надіюсь, все буде окей. Нагляд на вам пропаду. Трошки лік, бачите, є. Рідини в нас повні. Все є окей, візуально ніде в нас нічого не висить. Ніяких я пошкоджень візуально не бачу. Обкладемо з другої сторони, дивимося. Вроді все нормально. Нігде нічого немає, нігде нічого не відірвано, нігде нічого не висить. Я сам ще не досвідчений водій, але перевіряйте свою техніку, дивіться, вам на ній їхати. В мене наразі вага 75 тисяч паундів, ну плюс-мінус. Це десь в районі там 30 тонн, там 28 загальна вага. Трак, трейлер, вантаж. Не дай Бог, що з мене стається, не дай Бог, в мене колесо якесь лопає. Ти можеш трак, ну якщо передньо ми говоримо, ти можеш трак просто не зловити і не зупинити. Тому, друзі, робіть PTI. Я кожен ранок стою, світла дивлюся, дивлюся колеса, дивлюся, чи ніде нічого не натекло під траком. Стараюся за цим всім дивитися. Тому, друзі, порада від мене. Виїжджаєте в рейс, заздалегідь, обдивіться трак, обійдіть, подивіться до рідин, подивіться до коліс, поміряйте тиск, чи ніде нічого немає, чи колесо у вас не пробите, щоб не було потім ніяких проблем. Роблю каву, заливаю сюди кави, повний термос. Робимо декілька разів. Беремо 100 грам гарячої води на зелений чай. Так, друзі, з новин, коли нас не було, ціна виросла до 14 доларів вже всюди. Зважився 11.20, думаю, ви бачите, 32 і 32. Плюс-мінус, по вазі я вгадав, все окей, везу папір. Їдемо ми на Техас. Тьотя мене пригасила кофе. Спочатку на мене щось насварилося, бо я прийшов без карти, а в мене типу тільки Apple Pay завжди розрахований і не працював. Потім каже, вибач, що я трошки, каже, так, повела себе некультурно, каже, пригощу тебе кавою. Кажу, дякую, набрав кави, чаю і будемо їхати далі. В Ілліної забіг на таку рестерію, і я такого ще не бачив покамість. Все, що завгодно можна знайти, бачите різні значки, американці люблять
таке все збирати, показувати. Я ще поки знаходжусь в Іліної, тому іліновські номера. Чисто, гарно, прибрано. Люди собі можуть встати, подивитися. Столики, сміттєві баки, вон трачок стоїть. Я спочатку думав, що це вони тут гриби збирають, але тут якась друга движуха, пікнік, мабуть, якийсь був чи що. На перший трекстап, захотів спати, мене ця хвороба щось розморила, горло болить, жінка надавала собою кучу таблеток, я ще сироп заїхав, взяв, бо я зранку забув його забрати. Випив цього сиропа ночного і мене почало кумарити спати, я типу спати взагалі не хотів. Випив тільки цього сиропа, захотілося спати, вже бачу, що трак починає типу їхати не так, як має. Зразу вже перший трекстап, перший, його навіть на картах немає. Я з'їхав, бачу, траки стоять, запаркувався, лягаю спати. Півтора години там плюс-мінус осталося, щоб доїхати. І буду зранку вставати в 5 годині, доїжджати, бо щось так кумарить нормально, щоб біди не наробити. Так що, друзі, порада, прохання, трак оцей, що, не дай Бог, що стається з траком, компанії ці гроші повертають. Не дай Бог, що стається з вами, ваші рідні остаються без вас. Якщо в них там буде якась компенсація, компенсацію, але вас не буде. Хочете спати, лягайте спати. Не їсти чересчур. Якщо не можете, не стягуйте, ляжте поспіть. Дихати через силу не потрібно. Чому не потрібно? Бо, не дай Бог, якоїсь біди не робити. Нікому, якщо чесно, не вигідно, нікому не потрібно. Вдома потрібно вертатися живим, здоровим, радісним, провести вихідні і їхати далі в рейс. Добрий ранок, сьогодні виїхав, довіз сюди вантаж, у 7 годині приїхав. У мене наразі вже 9.18, мене ще тільки почали вивантажувати. Зараз вигружаємо, я вже маю вантаж, в мене назад на Іліной, в мене 3 точки вивантаження. І все, в Ерії, в пригородах Чикаго. Проводку будемо вести на Іліной. Я показував неодноразово це фасиліті, дуже, дуже приємні, хороші люди. Прикольне фасиліті, можна зайти помитися, щось перекусити. А зараз будуть дивитися трансформери. Ну і скільки нам тут сидіти? Так, друзі, забираємо вантаж з Техасу з брокером, який напрацьований нашою компанією. Платять нам на цьому $2050 за 945 миль разом із дедхедом. Маємо виїзд із Dallas, Texas на Іліной, 3 дропи. Carroll Stream, Elk Grove Village і Buffalo Grove, усі first come, first serve. І за милю маємо близько $2.15. Цей вантаж вважається дуже хорошим для тієї ерії, як на зараз. На борді такого немає. Приїхав вже вантажитись, мені Надія знайшла вантаж, 3 точки має в окружності Іліної, я вже все говорив. Зайшов в душик, в них є надзвичайно прекрасні фасиліті. Прийняв душ, освіжився, Техас, жара, красота, друзі. Побільше таких фасиліті водіям було б набагато простіше жити. Друзі, дивіться, яка приїхала штучка, зараз будуть товати кальмара. Мабуть, він поламався, вони його будуть забирати і ввести його на ремонт. Завантажили мені цілий трейлер ось такими проводами. 3 точки вивантаження. Все, відправили документи. Чекаємо, поки підуть назад. Мужик, здає, третій раз вже не може вгадати щось з вагою. Каже, вам помогти, каже, мені нічого не треба. Думаю, ну окей, не треба, то не треба. А нас збиралася вже черга, заді мене 4 трапи. У мене 33840 на трейлері. Мені показали там вагу, там дали таку бумажку. Але якщо мене на відстеченні зупиняють, то мені кажуть, забери цю бумажку і сходи з нею кудись подальше. Того воно не катить. Тому потрібно брати ось такий скейл-тікет. Якщо що, ти даєш, кажеш, от я важився, щоб не було ніяких проблем.
Тому моя порада переважуватися, якщо ти заїжджаєш. Добрий ранок, приїхав вже на фасіліті. Зараз буду заїжджати під праве дзеркало, бо тут не можна ніяк ніде розвернутися. Зараз відкрию двері та й заїду помаленьку. Знаходжусь на такому ось складі електроніки, електрики і різних приладів. Точка, кіпіш, багато людей, Чикаго, як я люблю Чикаго, вам не передати в хорошому смислі цього слова. Двіж такі, все кипить, один від'їжджає, другий стає. Тіп каже, давай бігом, 28 полет, каже, 10 хвилин, каже, зачекай, зараз я виграю, ми подивимося. Заодно й перевіримо, за 10 хвилин виграю. Стоїмо в двері. І залишається ще одна точка, в мене є вже вантаж, Надя постаралася, ну що мені вантаж. А куди розкажу далі. Мене хлопця розружає двома форкліфтами. Один виїхав, тепер другий заїхав. У мене ще залишилася одна така катушка. Це остання точка. Досить велике фасіліті. І далі воно ще будується, ось можете побачити. Створюють люди стілажі, розширяються, я так розумію. Я в захваті цього фасіліті. Хлопці, на жаль, не розмовляють англійською мовою. Не треба скігліти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Я їм на пальцях пояснив, показав вони мені свою іспанську, свою жду. Нігде нікого нема. Прикольчики, прикольчики. І так, виявилось то, що в цих блоках вантажиться тільки опендеки, флетбет і степдек. Прийшов до мене хлопець, каже, переїдь через територію, каже, бо мені сказали, що потрібно вантажити степдек. Каже, а я їм взагалі, я їм казав, в мене драйвен, вони спитали, трак. Кажу, трак. Каже, біг трак, кажу, біг трак. Трейлер, кажу, драйвен, каже, є, скажу, окей. 15 хвилин часу втратив і буду переїжджати на другу сторону. Але нічого, вийшло забавно. Просто втратив час, але це таке. Таке я ще не перевозив. Це каркас, і, наскільки я розумію, для сільців. Бо там далі, бачите, воно так іде, як начебто сільці. Мене закидали їх, вони легесечки, вони, дивіться, палета. Палета піднімається, а вказано було, що 30 тисяч паундів, це приблизно 12 тонн. А саме основне, знаєте що? Що в мене є місце, в мене є 20 фіт, там вже рулетка стоїть, я поміряв. Бачите, скільки місця є, прислово. І легесечкий трак. Приїхав знову грузитися з такими бочками, конусами, дорожніми. По ідеї, мають їх 4 палети мені закинути, але навіть не знаю того, що... Не можу знайти їх, зазначали мені цей груз, а потім сказали, що мені потрібно брати поліджек. А де я візьму поліджек о 7 годині ранку, я не знаю. Трошки фігня получалася, не знаю, як мені його довести, все зробити, Бог його знає нормально. Так, позвонила мені Надя, запропонувала паршал. Паршал – це завжди хорошо, це завжди дохід в сім'ю, якийсь трошки більший, чим можна заробити за миль, ну, типу на милях, це можна ще заробити на паршалі. Паршал – це додатковий груз, який мені оплачується, так? Каже, треба брати буде поліджек. І потім, поліджек – це, коротше, рохля, тобто все, що витягував, я не піднімав, типу витягував палати вручну, це воно, це поліджек. І виходить як? Я думав, що будуть ці конуси. Конуси я зміг би витягнути сам. Ну, типу, вони важкі, але б я їх витягнув. А це, що мені вантажить, воно по... Він сказав 350 лб, але мені здається, вони більше. Я їх спробував дьорнути, щось я не зміг їх дьорнути, якщо чесно. Зараз спробую стрепу вцепити, чи я їх можу тягнути, чи не можу. Бо брати поліджек, їхати, втрачати свій тайм, ну, свій час, взагалі не хочеться.
вже на розвантаження, а приїхав я куди? Приїхав я на ось таку от, на такі ось ремонтні дороги. Ремонтні дороги, привіз цих 4 палати, що позаду мене знаходяться, вже спів заїхати в рем взяти полі джека, роклю по-нашому. І зараз вони там, дядько ходить заді мене, зараз йому треба розвантажувати, і я вже спішу на другий апойтмент і попросив якомога швидше, але не знаю, чи то вийде. А привіз я ось таку от біжуху, 4 палати. Ви бачите, роблять дорогу хлопці, як американці роблять дороги. Що це таке, хто знає? Як ця двіжуха називається? Ну, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Це ескалатор, на такому я працював. Навіть на більшому трошки, мабуть. Дали мені вже документи, підписали, мене розвантажили. І мужик каже, я працюю в констракшені 38 років, розговорились. Каже, звідки ти? Каже, Рашен. Я кажу, ні, каже, я з України. Каже, Україна, типу, ми любимо Україну. Ну, наче казати за війну, за несправедливість, що Путін. Thank you, sir. І наче розказувати, каже, що кращих, каже, велдерів. Велдер це по-нашому сварщик. Чим з України він не бачив. Я не знаю, друзі, чи це важко. Я в тому не розуміюся. Він казав, що тут є такий сварщикник, що дві баночки там від пива. Він зварював по кругу без єдиного, каже, шваги, нічого не було видно. Це можливо, чи це він мене обманював? А ну, ти скажіть мені. Будемо їхати здавати поліжак і їхати далі на другу делівері. До речі, кому потрібно, тут можна в рент зняти абсолютно все, що завгодно. Бачите, $240, щоб продати, а в рент вона там $10-15 коштує. Можна взяти любий, абсолютно любий інструмент. Можна взяти генератор, можна взяти кьоркер. Можна бачити тут безліч різного для ремонтів, для всього. Можна навіть домкрати брати, тут є все. Помпи, вентилятори, пилки, різні електричні, бензинові, станки. Бачите, тут можна абсолютно взяти все в рент. Ви попрацювали за адекватні гроші і пішли. І так, поліджака я вже віддав, і тут, оказується, в них можна взяти і прицеп, і маленький ескаватор, туди все, що хочеш, можна вцепити, і більшечкий ескаватор, і тракторець, і газонокосілку, і скіт-стіл, бетономішалку. Це все можна брати в рент, і воно тут досить, ну, за адекватні гроші. Поїхав вже на другий офіс, і тут нікого немає, нікого не можу знайти, дзвоню, кричу, і ніхто не йде. Надіюсь, зараз хтось прийде. Надіюсь на то. Нарешті я добрався, я знайшов це місце. Там було 6 доків, там було 4 доки, а тут один позаду мене. Бачите, який він малесечкий просто. Малесечкий док. Тут, ну, типу, я заїхав, все окей, але там є здорові доки, а їм впадло пересувати ці рами для сільців. Ну, типу, там вони важать, ну, я не знаю, кіло одна. І вони мене заперли сюди. Але дивіться, яка надзвичайно красива природа в нас тут. Боже, красота. Якби було трошки більше часу, політав би дроном, але немає часу, спішу на завантаження до 4-ї години і все впритик. Завжди спішу, завжди лечу кудись. Така робота, таке американське життя. Фасіліті, яке ви займаєтеся тільки тим, що вони виробляють сільці. Класно, класно. Я їм привіз такі каркаси. Не знаю, скільки мені за той груз заплатили, скаже Надя, але, як на мене, вони $1000 навіть не стоять, а я їх набагато дорожче віз. І так, основний вантаж веземо із Аврора, Іліной на Вейленд, Нью-Йорк за $1700 за 650 миль. І як ви могли бачити, ми мали місце на паршал, тому гріх не забрати паршал, коли він є. Забираємо паршал з Іліною, всього лише 4 палети і веземо на Сиракюз в Нью-Йорк за $900, але платять так саме тому, що необхіден поліджек. Так як ми основані в Іліною, ми можемо взяти поліджек у нас на ярді
і повеземо соковитий вантаж уже на завтра разом у тоталі за 2600 доларів на гросі за 860 миль. Що скажете? Завантажуватись в нас є в певних містах свої dedicated line, як вони називаються, типу брокера, з якими працює наша компанія і з якої завжди звідкись, ну, типу, з цих місць є виїзда. Приїхав сюди, останній раз, коли я тут був, мене не завантажили, мені забракували мій трейлер, а трейлерів не було, ну, типу, поїхав, чим було, втратив півдня, загрузився, виїхав, зараз це, вроді би, байдуже плюс-мінус там. Зверху є момент, але то таке. То постараюся раніше виїхати звідси, загрузитися. Ну і помаленьку їхати, буду десь лягати спати, бо щось така втома в мене трошки є. Хвороба, потрібно трошки поспати. Так, будемо слайдуватися. І будемо залазити, кріпити вантаж. Позаймався англійською мовою, і в мене зараз такий час зайти попити кави. Прийняти душ, що я вже зробив, вдихнути-видихнути і йти далі їхати, тому що є ще моменти, які треба трошки підправити. Пам-пам-пам-пам-пам, прикиньте штат голови великий, де я зараз стою. Поп'ю кави і виїжджаю, буду їхати на Чикаго, завтра зранку треба бути на офісі, там декілька справ зробити. Заправка в Індіані, $511, 131 галон. Що в нас робиться? В 11 годині на Трекстафі. Все забито. Так, що у нас стоїть? Фредлайнер. Вольва, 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 Фредлайнер, Фредлайнер, Вольва. Цей раз Вольв більше, друзі. А ми їдемо далі. Друзі, дорога перекрита, дивіться, куди мене зігнало. І тут все вужче і вужче. Якщо машина вже буде їхати, я її ніяк не пропустю. От такі приколи, така робота. І не знаю, скільки ще мені їхати буде. Дивіться, Андрій, як тип біжить. Щоб швидко встати в двері, швидше мене. Бачите, яка движуха смішна? Які вони смішні люди, це капець. Доброго ранку. Я вчора приїхав, розвантажився. Тут було, ну, типу, 110 миль, здається, переїжджати. Але я приїжджав десь 3 години з копійками, тому що дорога була перекрита, і я об'їжджав ґрунтовою дорогою. Давно я тільки не їздив по ґрунту, думав, головне, щоб не було озера. Головне, типу, тут особливості штату Міннесота, Норд-Дакота, що затоплює поля. Сьогодні п'ятниця, хочеться додому якомога раніше. Тому, надіюсь, мене завантажать. Дуже швидко, бо в мене 12 полет. Я вискочу додому і прийду додому раніше. Хотів поспілкуватися з вами. Багато хлопців звертається і багато хлопців недовольні зарплатами і розказують дуже страшні і цікаві історії. Як з ними поводиться їхня компанія, як їм не виплачує гроші, як вони платять за ремонт техніки. Тому, друзі, порада від мене. Якщо в цей час ви не заробляєте там 1800 плюс, вам потрібно міняти компанію. Якщо з вас чарджать гроші за поломки трака, вам потрібно міняти компанію. Якщо до вас якесь нелояльне відношення, бо вас залякують, там ображають на вашу думку, вам потрібно міняти компанію. Компаній є дуже багато, тому не втрачайте свій час, а знаходьте компанії, які платять і в яких нормальні відношення до людей. Дружина мене привезла на роботу і не може відпустити. Не знаю, що вона там робить. Наверно, вам відео монтує. Жіночко, що робите? Загорай. А я PTI робив і знаєш, що знайшов? Що? Андрій, дивись, колеса.
Зараз, друзі, покажу, для чого потрібно робити PTI. Бачимо всі, так. Рукавиці взяв, зараз підтягнув, там нічого немає серйозного, мені хаби міняли ці всі чотири. І видно, десь хлопці забули дожати. Чи піти Наді сказати, хай поможе. Де будеш крутити? Бажаю вам всім, друзі, хто нас дивиться, гарного, продуктивного робочого тижня. Ми розпочинаємо свій, я виїжджаю додому, завтра приступаю до роботи, а Віталік в неділю в повній бойовій, готовності вже виїжджає в рейс. Має вантаж на Нью-Йорк, виїжджаємо ми. Везли той вантаж з Міннесоти, трішки вище Міннеаполісу, залишаємо місце тут і веземо його в Ерію Баффало, Нью-Йорк. Друзі, що скажете за такі мотоцикли? Класний байк. По приколу. Sir, you have nice bike. Thank you. Що бачите вже, хлопчина, бачите, став не ту лінію, його вже другий світлофор ніхто не хоче пропускати, то майте ви совість, пропустіть, буває різне. Може завтикати, може тільки новачок почав їздити. Велика машина, краще пропустити, хай собі людина їде. Бачите, я як знову міняю стиль. Побрили мене. Побрили вже. Як? Краще, не краще, що скажете? Виїхав я неділю в рейс, заїхав в Starbucks. Будемо їхати, ще залишилось 500 миль. Після вчорашніх і мені вже трошки важко їхати, я вам скажу чесно. Друга арестерія, я встав зараз, подивлюсь, що там є. Тяжко починати робочий тиждень з неділі. Я знаходжуся в штаті Охайо. Старбакса немає. Є Данкін. Виглядає якось так. Якісь кепки вони свої продають. Снеки. Тут аварія. Зараз буду їхати за легковими машинами направо, мене зводи. Не знаю, чи що з того вийде, не вийде, але подивимося. Я надіюсь, ніде ні в що не вкруся, того що траки туди вже поїхали. Ребята, дивіться, а як тут траком їхати, мені думаю, це хорошо чи ні? Це не передати, але це дуже вузько. Дуже вузько. Я колесами почти йду по цьому бетоні. Всім доброго ранку, друзі! Я приїжджав поруч і просто не зміг зупинитися. І я приїжджаю. Я дещо побачив, що хочу вам обов'язково відзняти. Я став посеред траси і зараз вам познімаю. Друзі, дивіться, яка техніка, перші трактори. Є люди, які ними просто в захваті від цих тракторів. Ну, я в тому числі. Я ж аграрій, я не міг це вам просто не показати. Це інтернешнл йдуть всі. Ой, клас. Друзі, а ну, хто у нас тут аграрії є? По-любому є аграрії. Один є так точно. Сашко, як тобі? Як тобі техніка? І це не на продажу, це просто люди встановлюють і показують, що як і до чого. Воно тут бабок це все стоїть, шалених. Але людина якась любить цю справу і вирішила показати, як він все це все встановив, зробив. І до речі, друзі, хто там спорить, що краще, John Deere чи Case, що, як, до чого? То бачите, якого кольору ці трактора? Червоного, значить, що краще? Значить, краще Case. Ну, якщо чесно, кожному своє, але моя особиста думка. Дивіться, яка красота. Боже, клас. А це я взагалі не знаю, що за двіжуха. Скільки людей техніки, скільки людей бажання це все робити і показувати. Ви попробуйте на них ще запчастини знайти. Приїхав, зараз буду вантажитись міндобриво. Маємо в тонах 18500, в паундах, здається, 40 там, з копійками тисяч. Дали двері, дали вже сіл, дали папірі, дали все зразу, кажуть. Приїдете, станете, буде зелений, каже, червоний, потім зелений, потім вже їдете. Думаю, бомба. До речі, такого в мене ще не було, що наперед давали папірі. Пройшло 20 хвилин, а мене вже завантажили.
Молодці, ребята, просто клас, дивіться, завантажили мене, я буду вести рідкі добрива. Да, ми колись таким добривом працювали на фермі, з рідким добривом, вибачте, виправляюся. Трошки пробочка, ніч, а в нас в Нешвілі, Теннессі пробка. Я вже добрався, прекрасний штат Арканзас, аграрний штат, позаду мене росте соя, але брокер щось напутав з епойтментом, як завжди. І вони кажуть, тебе епойтмент тільки на завтра. Я кажу, як на завтра? Кажу, то не може бути. Каже, ні, у вас епойтмент на завтра. Я такий. Тепер веземо вантаж із Мідлпорт, Нью-Йорк на Хелена, Арканзас за $2,150. Разом нам виходить 1036 миль разом із Дедхедом. Ціни, друзі, помітно міняються щотижня, навіть я б сказала б щодня. В цій роботі треба бути максимально адаптивним і пристосовуватись до змін просто щогодинно. Попросився, вона каже, ладно, каже, ставай в двері, поки траків нема, то ми вигрузимо. Дозволили зірвати самому пломбу. До речі, ви завжди запитуєте, чи можна зривати самому, чи вони мусять зривати, бо в мене раз із цього були проблеми. Дивіться, яке фасіліті, туалет, дошки, вагонкою все оббито, а саме водички можна попити. А саме великий прикол це в тому, що світло працює, бачите? Ми виходимо. Прикол в тому, що це зроблено з трейлера. Класно зробили люди, правда? По чистоті, правда, є моменти, але зробили класно. Ось я приїхав на таке фасіліті, мене розвантажують. Є воно досить великим, багато доків. І не дивлячись на те, що це є агрохолдинг, там сушки зернові стоять. На фасіліті ось таке не особо велике, але тут виробляють попкорн, різні чіпси, снеки і так далі. Ми стараємося таке не їсти, але буває різне. Мене поки тим часом вантажать, а я піду всередину, якщо вийде, що трошки вам познімаю. Закриті двері. Загрузили мене ось такими снеками. Зараз кидаю стрепу сюди. І будемо виїжджати. Дивіться, який тут трачок. Я хитав. А я став на ресторію. Зупинився я в Теннессі. Це така ресторія. Як зазвичай можна взяти мапу. Але на ці походи можна тут і вогнище палити, бачите? Як завжди, куча афіш різних безкоштовно, журнали можете брати. Тут розказується, хто це все основав, взагалі штат Теннессі. Прикольна серія. Тут тобто все про штат Теннессі, всі брошурки, все, що тут є, журнали, все по Теннессі. Так, бачите, тут вовк, а тут всю сім'ю збив якийсь ізвер. Що за як так можна? Приїхав я на доставку, трак поставив там, тут людинка паркується. А йду віддавати папері і будуть казати, куди ставати. Місця щось тут малувати, якщо чесно, але... $1000 може водій якийсь виграти. Начали мені щось втирати. Каже, та не треба мені ваші гроші, дайте двері. Каже, дайте двері, каже, не треба гроші. Ой, коротше. У мене дощ, 3 година ночі, до цієї пори мене розвантажували.
так, мені ще потрібно переїжджати на пікап, дощ, блін, вовже нічого не хочеться, хочеться спати такою погодою. Зараз буду виїжджати, слайдуватися, закривати двері і тікати звідти. Мені трошки фартить, я би так сказав, починають вантажити з 6-ї години. Мені тьотя дозволила стати в двері, каже, вставай в двері, каже, так не робимо, але типу, каже, вставай, каже, нічого, ти один. І вони мене почнуть грузити в 6.15. В 6.15 мені потрібно стати піти до них і далі лягти спати. Я їду на Річмонд, це найбільше, де найбільші трафіки в Америці, я їду туди. І в мене є 3 точки вивантаження, я надію завтра одну скинути, переїхати на другу і потім поїхати скинути третю, типу, щоб я в четвер після обіду вже був розвантажений, а там вже як Бог дасть. Добре, друзі, відкриваю двері, заїжджаю в док, слайдуюся, ставлю башмака під колесо і лягаю на 2 годинки спати. 6.45, майже стає темніше, бачите, вже немає того, що колись було світло. І мене завантажили, кинули стрепуюся зверху, отак от, що це все не поїхало. Якась фанера, меблі, не знаю, щось таке. Тільки що був акцидент, чи машина не залетіла в мене. Я здав аварійку, тут не можна де проїжджати. Я в такій досить цивільній зоні, де люди проживають, тут є фасіліті. Включив аварійку, всі машини пропускають. Друга машина бере по правій стороні, поправить дзеркало, ріже собі колеса по бордюрах, дере, все. Ну куди люди спішати? Я того не розумію. Якщо бачите вантажівка робить маневри, то лучше пропустіть, не надо вам наробити ніякої біди. Так що люди зараз будуть паркуватися, йде дощ, погода, бомба просто. Мені везе завжди. Це деревина, це доска, тоненька доска. Це деревина. Вони тут стоять 8 палет. Дивіться, ось таке фасіліті з одним маленьким доком. Дивіться, як в мене стоять лапи. Я майже лапами вже торкаюся цього, і вони підняті, і там вже відслайдований. Ну коротше, отака у фасіліті, звідти не заїкати, там стояла машина одна, вона вже від'їхала. Ну я би звідти все одно не заїхав би, не виїхав би. Тут стоїть 2 знаки, що там не можна паркувати автомобіль, це стоїть між цими знаками. Я звідти заїжджав, бачите, на гідрант, і було трошки важко сюди заїхати, якщо чесно. Витягнули в мене половину, зараз буду залазити туди, ставити стрепу, щоб воно все не поїхало. І слайдану колеса, бо вони, бачите, не максимум вперед після слайдування тут виїжджати, заїжджати важкувато, якщо чесно, але... Приїхав на ось таке фасіліті, де роблять двері. Я їм також двері привіз різних розмірів. Трошки важко тут було заїжджати, бачите, з таким місця. А тим каже, можна по газону їхати, то я туди протягнув тако. А там стоїть другий трак. От як чому важно приїжджати першим і вигружатися. Фасіліті робить з 8 годин, а в мене 7.20 і я вже вигрузився. Як прекрасно ми об'їжджаємо Нью-Йорк, Сіті. Дороги просто місця взагалі немає. Я втратив 30 хвилин часу на об'їзд дороги. Це капець, я, мабуть, сьогодні не спію вигрузитися. Дивіться, скільки траків. І ці не від'їжджають. Я кажу, ну, типу, що ви ждете? Там ми кофе п'ємо, ще щось. Я кажу, поняв. Прикольно. Друзі, бачите, як трейлер йде косо в траках, трак йде боком. Трак просто боком йде. Тих, і в мене вже остання палата, і я буду переїжджати на завантаження, яке знайшла мені Надя з цієї Ерії.
о 4 годині вечора. Нормально? Так, як, друзі, ми вивантажились вчора вночі. Як ви бачили, о 3-й ночі я взяла Віталіку на самі ранні години пікап. Трішки ризикнула, маю вантаж із Jefferson City, Теннессі. Між точками маю відстані 816 миль. Маємо 3 точки деливері. Але якщо добре порахувати, то завантажившись уже о 8-9 ранку, ми встигаємо скинути першу точку, яка є в Річмонд, Вірджинії. І беру цей вантаж і ризикую, адже на наступну другу точку Віталік буде вже на наступний день при їхньому відкритті, уже о 6:30 ранку. І по ідеї ми маємо встигнути скинути третю точку той самий день. Тому ризикую і беру цей вантаж за 3300 на гросі за 1124 милі. Вантажів майже немає в тій ерії, тому беремо цей і відразу шукаємо вантаж звідти. Адже штат Мейн не є багатий на вантажі від слова зовсім. Мала можливість і, в принципі, забрала наперед вантаж із Скранбро Мейн, що їде на Солвей, Нью-Йорк, чисто для того, щоб забрати Віталіка з тієї дешевої ерії. Аж за $725. І ще й получили по шапці за те, що ми були пусті аж в 3-й годині дня, коли пікап був апойтмент на 5-ту годину вечора. Іноді я логіки деяких брокерів не розумію, але нічого з тим не можу зробити. Америка – вільна країна, хто як хоче, так і як то кажуть. Приїхав вантаж з такими палатами. Нікого не можу знайти. Перший раз таку дужуку бачу. Каже, ти запам'ятаєшся, потім виїжджаєш десь на дорозі і ми тобі, може, позвонимо. Коротше, я мушу виїхати звідси, в них тут немає місця. Стати на дорозі, перейти до них, зачекінитись і ждати від них смс-ку, в які двері мені ставати. Така собі якась тємка, але в кожної компанії свої правила, тому йду туди. Блін, друзі, сьогодні, якщо чесно, ніфіга не їв, голодний як. Це робота. Я ще такої штуки не бачив ніколи. Типу, щоб трак нікуди не втік. Вона сигналізує, якщо я починаю від'їжджати, він тікає, коротше, з трака. Походу, вони в них людей крали з трейлерами, не знаю. У мене вже 4:37 вечора, а я тільки снідаю. Що скажете, нормально так їсти, ні? Коротше, тут стоїть такий iPad, на якому ти робиш всю інформацію, яку тобі потрібно. І потім тобі принтери стоять, і вони друкують, бачите? Все, білий є. Бабай! Так, завантажили мене цими пітонами, повний трейлер забили. Мені їхати 6 годин. Да, це коротняк, але ми робимо цей коротняк для того, щоб я завтра міг доїхати на Чикаго, бо з Мейна на Чикаго грузів взагалі нема. Я взагалі мовчу про те, що звідси взагалі не платять. Ну, такий маркет, нічого не поробиш. У мені на Rest Area, тут в перший раз, вона знаходиться, йде бачити таким колом. Тут туалети, автомати, магазин можна щось взяти. Данкін кава, яку я ненавиджу, але прийдеться зараз пити. Бургер Кінг із бару. Це, коротше, піца, паста, все, коротше, мучне. І ігровий автомат. Досить непогано виглядає, правда? Мило, інтересно, хто таке мило купляє козляче? Дивіться, це типа вважається штат лобстерів, тут найбільше лобстерів ловлять по Америці в Мейні, бачите? Мейн. Є у нас є пончики на будь-який смак, і зразу ж, що дуже зручно, показують калораж. Літає муха, не переживайте за так всюди в Америці. Зупинився позайматися англійською, попав ще на одну рестерію. Ніколи тут не був, це в нас Нью-Йорк штат. Тут у нас є Макдональдс. Там є, прикиньте, не бачив ніколи, Fresh City. Це якісь боули, мабуть, здорове харчування. А тут, коротше, теж сендвічі роблять. Салати, боули. Але щось воно виглядає не дуже.
А тут можна взяти піцу. А піца виглядає смачно, але треба звідси тікати. Ситуація вечір, дивіться, вон до траки стоять, ось стою я. А тут став тип посеред траси, тупо нікого нема, він міг ще протягнути, він собі тут став. Щоб ви просто понімали, там люди заїжджають, а тут тип собі встав. Не постіснявся навіть туди так дати, підперти цю машину, тупо перекрив 4 машини. І так, розповім трошки про цю неділю. Ця неділя в мене дуже сильно насичена. Я багато їздив і постійно був отак от до зальота. Постійно. Сьогодні брокер Наді мозги виніс так. Каже, де драйвер? У мене апойтмент на 5 годину. Це типу, коли я мушу приїхати і забрати вантаж. Я вилетів, 6 ранку встав і їхав весь час, щоб спіти. Я попав в дві пробки, я їх об'їжджав, я їхав такими дорогами, де легковим автомобілем важко їхати і страшно їхати. Я, коротше, приїхав туди в 4 часа, він же Надю почав лякати, там, угрожати і так далі, що типу, ти обманюєш, ти то, ти все. Наскільки є погані люди, неадекватні, що вам казати. І за якихось пару копійок він це сьогодні мої так мози винесли, думаю, про це вона вже розкаже краще і докладніше. Такий бізнес. Я приїхав в 4 годині, ще годину ждав до загрузки, бо в мене були апойтмент. А мене гнали, казали, давай, лети, бігом. Ну і все. Добрий ранок. Я вже вийшов з шіпінг-офіса, у мене вже підписані документи. Підписали раніше, коротше, мені. Писали всі в коментах, що дуже жорстке фасіліті, тільки по епойтментах. Епойтмент – це коли тобі створюють, типу, запис на розвантаження, до прикладу, там, 8 година, значить, ти 8 годині вигружаєшся, там, 5 вечора, значить, 5 вечора. У мене написано 8-12, я до них прийшов, кажу, типу, що мене потрібно розгрузити, вони кажуть, епойтмент, я кажу, з 8 на 8 годину, вони кажуть, тебе немає епойтмента, я починаю з ними говорити, казати, що я палети привіз, каже, мені сказали, що з 8 години. Каже, поки нікого немає, ми тебе розгрузимо. Тому, друзі, ще раз переконуюсь в тому, що потрібно приїжджати на розвантаження, завантаження якомога раніше. І ще від мене, друзі, до вас таке буде невеличке прохання, ну, може, навіть просто пояснення. Тому що, дійсно, тоді, коли ти приїжджаєш якомога раніше на delivery, а потім якомога раніше на пікап, якщо щось стається, є більше часу і можливості вас перекрити, якщо стався cancel, чи у вас reject трейлера, чи ще по якихось причинах вас довго не вантажать, у нас є запас часу, щоб вас перекрити і дати вам можливість виїхати. А якщо ви будете приїжджати на пізніше, на після обіду, шансів набагато менше, а іноді навіть і немає, залежно від ерії. І, відповідно, ми залишаємося на простої до завтра. Тому ми завжди слідуємо такій практиці, щоб приїжджати на делівері завжди вранці. Це, звісно, не треба жати цілу ніч, їхати для того, щоб доїхати на ранок. Все залежно. Дуже багато витікаючих фактів, багато але. Залежно, коли ви завантажились і так далі, але при можливості планувати так, щоб ви приїжджали на delivery зранку. І тоді буде легше і диспетчеру, легше вам. Ви заразилися зранку, заразилися в обід і поїхали, не їдете вночі. Якщо вже стаються такі ситуації, коли немає вантажу, і ми завантажуємося ввечері, вже тоді нічна їзда, вечірня їзда, вже набагато важче йде тиждень. Тому ми стараємося слідувати тому, щоб завантажуватись, розвантажуватись вранці, їхати за білий день, але вже виходить, як виходить. Тому зараз їду, переїжджаю, стою в двері, і мене будуть розвантажувати. П'ятниця починається непогано, подивимося, як ми її закінчимо. Так, а привіз я сьогодні ось такий вантаж, палати, повний трейлер, вага 37 тисяч паундів. Зараз будемо слідуватися, тому що у них реквест відслідований буде назад. Мене розвантажили, зайняло це все в районі 2 годин, тому що було дуже багато палет. 2 години – це окей. Я тим часом став на рест-ерії, позаду в мене є Starbucks. Хочу щось взяти нормальне поснідати, випити каву. І я надіюся, що зараз приїду, мене швидко завантажать. Я буду тікати звідси додому до жінки. Так, я всіх пропускаю сьогодні. Hey, welcome.
Я вже 5 людей пропустив. Люди, будьте добріші, пропускайте старших, дівчат, дітей. І не їсти таку дрянь. А пийте смачну каву, яка також, до речі, не є дуже корисна. Вона є досить калорійна. Стоя. I want to take some coffee, new one. What do you can say about pumpkin spice latte? It's good or no? Everyone has been getting it, pumpkin spice latte, yeah. Do you want a hot or iced? I want a hot. Hot? Okay. Large size, please. До речі, і ціни на їжу я вже давно перестав дивитися. Ну, типу, якось воно все пройшло. Але вчора я таку дюжечку дивився, вона була на заправці 3.20, то 4.69. Це, до речі, один з найдорожчих рест-ери, які я тільки бачив. Так само жуйки тут набагато дорожчі коштують. Ну, то як набагато? Типу, на відсотки 20 цукерки, жуйки, все на відсотки 20 дорожче, ніж на всіх інших магазинах. Ну, половина рама 11.35. Взагалі люди... Не знаю, за що стільки віддавати. Шоколад їхній, шоколадна піца. Набрав я, коротше, взяв круасан, взяв сендвіч з сиром і з яйцем, і каву. Pumpkin Spice Latte. В загальній кількості 1000 калорій. А тут, друзі, дивіться, який трачок. Класний, ну, мені дуже подобаються такі машинки. Це з нових. А це везе ось такого ще трачка. По кальфу. Я надіюсь, там Камінс, да, там Камінс мотор. Друзі, що скажете за мотори Камінс? Подобається, не подобається? Anybody? Спочатку розкажу за смішну ситуацію. Дала Надя номер, я тут нікого не міг знайти, ну майже нікого. Дала жіночці, говорю жінкою, жінка виходить, каже, я зараз вийду, тобі все поясню. Вона виходить, каже, всі на обіді, каже, припаркуйся тут, бо я став з другої сторони там. Вона каже, where are you from? Я кажу, Ukrainian. Вона каже, I'm Serbian, типу. Каже, but I ask where are you from? Я думаю, спочатку не поняв. Потім розумію, типу, звідки я приїхав чи куди я їду. Вона сміється, каже, куди ти їдеш, типу, каже, я їй показав інформацію, каже, туди-туди. Вона посміялась, каже, funny situation. Коли я чекав тут когось людей, знайшов фарківщика, просто. Я до нього підійшов, кажу, сер, там, доброго дня, підскажіть, будь ласка, не можу знайти шіпінг офіс, кажу, де воно у вас знаходиться? Всі, каже, зараз їдять. Я кажу, добре, вибачте, кажу, а коли можна прийти, там, вони поїдять, щоб я не ходив до вас там вчасно? Каже, я сказав, вони їдять, йди звідси. Я до нього кажу, пішов ти, кажу. Ну і все, я пішов, набрав номер телефону, мені скинули. Вийшла досить прикольна дівчина. І мене завантажили за 15 хвилин. Зараз візьму стрепу, кину одну стрепу. І так, я перегородив рух. Бачите? Для того, щоб кинути дві стрепи, бо цей вантаж точно піде в сторону, вліво чи вправо, і в мене будуть потім проблеми. Я кину на дві стрепи має вистачити.